Чорні ріелтори – міф чи реальна небезпека? Кожен з вас точно чув історії про чорних ріелторів, запроторених до будинків престарілих одиноких бабусь, у яких видурили квартиру, ошуканих на тисячі доларів наївних покупців так званої нечистої квартири і інші шахрайські схеми з нерухомістю. Чули, правда? Сьогодні спробуємо розібратися, що з цього правда, а що міф. І нісенітниця, і що варто знати, щоб ніколи не бути ошуканими. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Отож, головне питання – чи існують чорні ріелтори? Але для цього спочатку відповімо на інше, кого саме називають цим зловісним терміном. Як правило, йдеться про людей, які нечесним шляхом, будемо називати речі своїми іменами, видурюють квартиру чи будинок в одинокої, часто старенької людини, а потім продають. Інше питання – чи можлива така ситуація сьогодні? Теоретично так, але навколо такого чорного ріелтора мусять бути сформована ціла мафіозна організація, яка діятиме з ними у змові. Туди повинні увійти представники органів опіки чи соціального захисту, медичні працівники, нотаріуси та ще й для гарантії, напевно, хтось з правоохоронних органів. Інакше в сучасних умовах, коли існують реєстри документів на право власності, а ще інститут репутації як мінімум для нотаріусів і ріелторів, така масштабна злочинна група була б миттю розкрита. Тож давайте будемо робити логічні висновки. Більшість історій про чорних ріелторів тягнуться своїми коренями з диких 90-х, коли ринок мало ким контролювався, ніхто не знав, що таке ділова репутація, а люди не мали елементарних правових знань. Сьогодні ж можливості поживитися для чорних ріелторів практично не залишилося. І все ж, аби бути повністю спокійним, якщо купуєте квартиру у літньої людини – переконайтеся, що вона продає її добровільно і що з документами на право власності все в порядку і, звісно, вона має де жити. Давайте поговоримо про інші, більш реальні шахрайські схеми з нерухомістю. Такою є, наприклад, підробка документів. Паспорт, документ на право власності чи довіреність при сучасних технічних можливостях зробити, як дві краплі води, схожим на оригінал, цілком можливо. І такі випадки інколи трапляються. Як від цього вберегтися? Все просто. Пам'ятаємо про два золотих правила. Перше – перевіряємо справжність документів у державних реєстрах. Друге – працюємо тільки з авторитетними нотаріусами і ріелторами, які точно не пропустять шахрайських схем. Вони, до речі, допоможуть вам з державними реєстрами розібратися, щоб документи перевірити, і все було добре. Розповім про ще одну, певно, найбільш поширену шахрайську схему на ринку нерухомості. Умовно, її можна назвати «дай завдаток вже». Так буває, коли, приміром, знаходиш дуже привабливе оголошення про оренду квартири. Телефонуєш, а там кажуть, якщо хочете отримати це житло, киньте завдаток на карту. Вже! Або приходите ви дивитися квартиру, яку хочете купити, вона вам сподобалась. І ціну власник називає прийнятно. Але каже, давайте просто вже хоча б 2-3 тисячі доларів завдатку, бо у мене тут ціла черга з бажаючих купити це житло. І якщо ви виймаєте гроші з кишені і віддаєте в руки власнику, уже завтра можете в його тій квартирі не знайти. Виявиться, що він її просто орендував для своїх шахрайських схем. Поклав долари до кишені і шукай вітра в полі. Повірте, я описую реальні ситуації. Щоб не попастися на гачок, треба дотримуватися, знову ж таки, простого правила – не давати жодного завдатку ні за оренду, ні за продаж житла, доки нормальний ріелтор чи нотаріус не перевірить документи на право власності і не запевнить вас, що все в порядку. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам ніколи не потрапляти на гачок шахраїв і мати справу лише з порядними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ.
Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнанням. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.